Продовжуємо сьогодні розповідь про неприємну ситуацію закриття посілості отців Василян у Western Ontario. Дорогі глядачі, добрий вечір. Ми тут сьогодні у цей чудовий літній вечір на площі отців Василян у Western Ontario. Ця площа багато-багато років тому закуплена при допомозі української громади. Сьогодні під загрозою закриття можливої продажі, але точно закриття доступу української громади до молитви. Сьогодні прощаємо отця цимбалісту, який нині вечором відлітає до Бразилії під тиском обіту послуху. Отче цимбаліста, на жаль, ви сьогодні від нас відлітаєте до далекої Бразилії, властиво, відкуди ви сюди і приїхали багато-багато років тому. Але ми розуміємо, що ви відлітаєте під силою послуху. Чи могли б ви нам пояснити і поняття послуху, і хто від вас вимагає відлітати до Бразилії? Я написав, що я не покину людей. А як ви хочете, дайте мені послугу, я поїду. І тиждень потім я дістав листа проти мене Гавріла Габера, канадської провінції, який каже, що я перед першим серпня покину Канаду, провінцію. І 1 серпня я не маю більше юрисдикції у Торонській парки. І прислав мені листа, зверненого до першочинного владики Стефана, щоб мені відібрав, позвав мене юрисдикції, і що я виключений з провінції. Але їду на вакації, кажу. Але я також зрозумів, що сам протоархімандрит отців Василянів, який тепер у Римі, Генесі Вьомар, властиво підтримує вашу працю. І чому? Так, як я йому, що ми всі вас підтримуємо і співчуваємо з вами, і боліваємо так само, як ви, але тут є... І ще сказав, що Божа Мати ніколи не дозволить, щоб пам'ятника подяки закрити. Але тут є справа ієрархії і побічних сил. І що то значить побічні сили? Я не можу сказати, бо не маю підстави. Хто би були ті інші побічні сили, то мені не відомо. Тут справа тягнеться відносно довго. Ви були довголітним редактором. І також це сказано вам скасувати цю публікацію. Отже, я довідався про закриття світла у друкарні. Коли пішов друкувати нове число, то казали, вже другого номера світла ми не будемо вам друкувати. І вирішили закрити друкарню, світло, закрити монастир і пам'ятник подяки, і ніхто ніколи ані одним словом не питався, що я думаю, чи закривати, чи не закривати. Тільки так продали кота в мішку. Чи це треба назвати, що це є церковна вдячність, чи це є вдячність вашого чину? Вони мають, але треба коїсь людям на стіні. За 27 років праці, щоб мені питання не сказали, ми перепрошуємо. Ми мусимо продати, чи що, як би то стало вийти, тільки приїхали тут. Чила рада, два рази приїхала, поглянула, подивилися згори. І навіть зі мною не говорили, ані з гуменом не прощалися, тільки поглянули і пішли. Чи я тут зрозумів правильно, що протоігумен із Радою, із Вінніпегу, протоігумен Гавриїл Габер, приїхали сюди, подивилися на монастир, і з вами, і з ігуменем не зустрічалися? Два рази не зустрічалися, а на третій раз тут в цій залі була. Скликали раду, щоб повідомити, що закривають світло, закривають монастир, закривають друкарню і закривають пам'ятник подяки. І поїхали на дорогу. А тут також ви згадуєте, там
Протоархімандрит згадав також ієрархію. Як часто вас тут відвідував єпископ Хміляр тут в монастирі? Бо він властиво є сам екс-васильянин. Відколи владика Хміляр є єпископом, він ані разу у нас не відвідав. Хоч просили раз, навіть гостину були, зробили. Але завжди мав якусь вимику і ніколи не приїхав. І тим більше, що ігумен вже 10 років, більше вже 13 років, а ігумен 5 років практично на ліжку, але ніколи єпископ не відвідав, ані не подзвонив. Але ще перед тим був тут владика Корнелій, який також васильянин, який дуже гарний, шанований чоловік. Чи владика Хміляр його тут відвідував? Ані разу я його тут не бачив. За 10 років. У 1958 році оці васильяни купили площу на Western Road за 260 тисяч доларів на побудову колегії Святого Василія Великого. Після кампанії для призбирання потрібних фондів школу побудовано. І перший шкільний рік почався у вересні 62-му році. У 1963 році резиденцію отців Васильян піднесено до статусу повноправного монастиря. Багато вірних розчаровані і незадоволені закриттям цього для них святого місця. Отче, вас тут дуже гарно люди привітали. І ясно, ви дуже зворушені, ви тепер в ризах перед молебнем. Скажіть нам, хто то є ті дорогі вам люди? Це є люди, які почали приходити сюди від самого початку. І ми протягом 11 років щонеділі правимо молебен і вервицю. І є деякі, що ніколи практично не пустили, може раз через недугу. І дуже покидають все, і приходять, бо почуваються спокійно і відчувають присутність Божу і близько Божої Матері. І вони, і це коло людей щодня більше зростає. І сьогодні ви тут побачите не тільки наші, але людей з цілого, можна сказати, світу. Я не знаю такої країни, з якої би не були люди тут. З Європи, Африки, Південної Америки. І всі відчувають, що це є місце Божої Матері. І вдень, і вночі, і стільки дітей і молоді приходить. І багато людей, що до церкви ніколи не ходили, вони почали ходити. Стільки людей помирало, але тут приготовлялися, щоб зустрінутися з Богом. Отже, це місце є освячене молитвою. Бо тут практично не перестає кожного дня. Постійно люди моляться. Деколи двоє-троє, деколи 50 і 100, але ви не знайдете того місця порожнього. І то протягом років. І тепер щодня більше людей напливає сюди. Отже, ви мусите нині з людьми прощатися. І що ви будете, що ви людям будете говорити, що ви людям скажете? Я скажу, що я священник, чи мене покликаний Христом. Як би то було, якби Христос був тут дотепер, а тепер каже, я їду до Бразилії, а я скажу, ні, я буду тут. Чи то би вийшло добре? Певно, що ні. А я мушу йти за Христом, бо Христос на те ходив з села до села, з міста до міста і сказав, в одному місці вас не приймуть, втріпайте порог, ідіть далі. Ви знаєте, я не можу надякуватися долі, подякувати Богу, що звів мене взагалі з Отцем. Я ніколи сюди не ходила, а останніх, може, 10 років. Мене коліжанка один раз привела. І від того часу, кожної неділі, мене щось сюди кличе. Матінка Божа, Ісусик і Отець. Ви знаєте, ми так тут себе добре почуваємо. Ми молимося, ми віримо в Бога. Всі наші потреби, які нам потрібні, Матінка Божа нас висловує. І це все навчив нас Отець цимбалісти. Він є золота людина. Я навіть не знаю, я навіть не зустрічала таких священників, правду сказати, як він. Такий щирий, правдивий.
простий, з ним відповідатися дуже легенько. Всі люди до нього ходять як до рідного батька. Отець Василь Цимбаліст, ми багато чим зобов'язані йому. Він хрестив нашу доню Сафатку. І ми тут дуже часто приходили, ми мали такий наш prayer group в 4-й годині, і то була вервичка і молебень. І також отець наш, він був нашим світлом, він був редактором журналу «Світло», і він був нашим світлом. Так що якісь проблеми, чи ще завжди приходили до отця, чи до сповіді люди багато приходили. І взагалі люди різних віроісповідань завжди приходили до отця, якісь питання, чи якась допомога. Завжди він був готовий, як то кажуть, anytime, і зранку, і вечір, і без проблем він завжди був available. When I entered here, it's only the Blessed Mother without the angels and a few trees and the Ukrainian community was there. They welcomed me. They tell me, even though I cannot understand, what they have, they come here regularly and have a novena to the Blessed Mother. I'm free to join them. And Father Basil has been there for me, praying with me, supporting me. Whatever, when I'm crying or whatever with the cane, he said, don't cry, Mother, Blessed Mother is taking care of you. Whatever, she is always around you. And he cheers me up, he gives me the light to keep on living. Сьогодні для мене дуже сумний день. Сьогодні я проважаю в далеку дорогу мого батька. Отець Василь, він не є мій батько. Мій батько помер давно, але тут, в Канаді, він мій батько. Бо 9 років тому, як захворіла моя дитина, в першу чергу я питалася людей, що робити, куди йти молитися. Одна жінка скаже мені, йди до Вестону, на Вестон, там є отець Василь, він дуже добрий священник, дуже добра людина, він тебе розрадить, він помолиться з тобою, і тут люди дістають зцілення. І так ми приїхали темним вечором, коли вже було зачинено, він відчинив двері, прийняв нас до хати. Ми приїхали з дочкою, дочці було тоді 18 років, вона захворіла на рак, була на першому курсі університету. І з того часу він почав разом з нами молитися. Ми молилися, вона хворіла, 1.5 року тривала хвороба. Ми їздили від міста до міста, ми лікувалися в Гамільтоні, тоді в Монреалі, тоді в Вашингтоні. Але всі ті 1.5 року отець був зі мною або на телефоні, або ми приїжджали сюди, і ніколи він не відмовив. First of all, it's been an honor, it's been a pleasure, and it's been a blessing to be in, to know him, to be involved with him in his work. It's amazing what a wonderful person he is, and how many people and how many followers that he's had in this shrine, and how many people are feeling so sorrowful that he's leaving. And the man has been a total blessing here. And hopefully that we can go on in his work and go on in his favor. Ми дуже-дуже жалуємо, що то місце закривається. Навіть не можу собі уявити, як то буде. Навіть собі не знаю. Я перепрошую дуже емоційно, але направду, то є навіть подумати тяжко, що щось таке можливо закрити. Сьогодні ще час, коли люди так потребують Бога, коли так потребують такого місця, того, щоб прийти, помолитися. І щоб кожен, хто має проблеми, сюди може прийти 24 години. І закривати таке місце, я рахую, що то є неправильно, що то є, ну, матінка може не дозволити того. Я вірю, що то ще щось мусить бути, бо ми мусимо потребувати того місця і приходити сюди. Хай Бог благословляє і щастя посилає. Ми будемо чекати вас, ми будемо чекати вас. Видається на перший погляд, що причина цього всього тут – це гроші. Але чомусь мені видається, що не є це брак грошей, а властиво бажання більше грошей. Ми тут стоїмо, така властиво досить сумна ситуація, що сьогодні відходить отець Цимбаліста.
І ніби чутка є, що тут хочуть продавати цю територію, але я навіть сам, як був, пам'ятаю, як малим хлопчиком був, то тут громада збиралася і громада вирішила вкладати гроші в це, щоб це було на користь громади. Сьогодні виглядає, що це продається і не знати, куди ті гроші йдуть. Чи ви, може, щось про це знаєте? Ви знаєте, нас також переповнюють ці сумні почуття сьогодні тут. Хоча молебень до Богородиці повинна нас, як то говориться, піднесено повинні це відмовляти, але важкий тягар і сум на душі, тому що нас турбують і саме питання, хто це робить, кому це потрібно, куди це все піде, і кому це було неугодно, щоб вся громада, не тільки українська, а багато інших національностей збиралися, єдналися в спільній молитві під небом і заносили молитви. Ми заносили ці питання і до патріарха, багато листів писали до патріарха, він цю справу всю знає. Документи є, лежать і в папи на столі. Тепер ми чому так почали звертатися до того? Тому що вони хочуть замкнути це, закрити це місце, позбавити людей молитви, духовної опіки і вільного доступу, коли має хто часник. Один має тільки час раз на тиждень прийти в суботу, в неділю на службу Божу. Тут можна прийти коли-небудь. І завжди є отець, який може сповідати. А такого місця другого в Торонто нема. Тому ми почали рухатися, як нам повідомили, що будуть замикати, отця будуть замикати, світло замикають, щось за дуже багато, всього є, інформації така, яка є дуже тяжка для сприйняття. Знаєте, і чому вона на заваді? Тільки вийшов висновок один, тільки дьяволови, більше ніхто. Хто, в який, він виді персонально так не появляється. Він може одягнути і одяг прекрасної актриси, і може одягнути сутану священника. І навіть і на більший сан. І тому тільки такий висновок приходить на заваді. Нормальній людині з вірою це місце приносить радість і піднесення на душі. А тільки одному є на заваді. Хто то робить, якщо хто на себе обрав, ми довідаємося. Нічого нема тайного, щоб не стало явним. Ми писали до капітули, до самого їхнього головного отця Генезія. Ніякої відповіді до цих пір, поки отець сідає на літак, не було отримано. Але ми не зупинимося на цьому. Ми будемо далі продовжувати питати всіх і всім давати знати, чому це зроблено, кому це мішало, щоб сюди приходили родини, молилися. Діти єдналися тут. Тут є Божий дух панує в цьому. І люди, оце все, кожна квіточка доглянута, вирощена, отцем була. І це йому така подяка за це все, за всі його роки. Нас переповнюють надзвичайно великі обурення, сум, тривога, подяка Господові за це місце однозначно. І ми не зупинимося, ми далі будемо шукати, хто в цьому є винуватий. І ця людина або ці люди однозначно за це відповідять. Я є тут, тому що я довідалася вчора, що тут прийде локсмен і буде запирати, виміняти замки тут в монастирі в Басиліані на Western Road. Отець символіста перетворив це місце на духовне уздоровіння. І я думаю, це те, що нам найбільше потрібне нині. На мою думку, отець символіста, котрий дістав наказ виїхати назад до Бразилії, звідси, де він плекав то місце, він вигодував нам місце, де Мати Божа його попросила. І для тих, котрі вже тут дістали зцілення, і для тих, котрі шукають зцілення, то місце нам треба. Ми їздимо по світі, ми відвіджуємо всіякі забитки, всіякі місця, де Мати Божа об'явилася, в Фатимі, в Гарабандал, на Україні, в Франції. Ми маємо тут практично так званим торонтонським «urban jungle». Своїм власним огороді таке спеціальне місце, і нам треба захищати це місце. Після від'їзду отця цимбалісти минулого тижня в суботу місцеві вірні прийшли сюди молитися. На
жаль, цього тижня вже всі замки поміняли в школі для бідних дітей і взагалі загородили посілість. Друга людина, яка дуже діткнулася до мене, є Анджела, котра організує молитви тут в інших мовах в монастирі. І це дуже є колюче, щоб нині, коли вони дали наказ винестися до 11 години і щоб вони поміняють замки. 11 років праці – це є велика торба праці, котрої не можна винести за 2 чи 3 години. Є тільки затяжко дивитися на це, що стається, на той страшний переворот, ту велику зміну, яку хтось творить. На суботу, 13 серпня, о годині 8 вечора, запланована ще одна спільна молитва. Але тим разом вже не на площі отців Василян, яка вже відмежована від вірних, а на сусідній площі коло озера. Український монастир в Оранжвілл проданий, щоб злагіднити фінансові потреби загальної Торонтської єпархії. Монастир отців Василян на Western Road закривається, дехто догадується, на загальну фінансову користь чину отців Василян. Лишається питання, яка користь тут в обидвох випадках для місцевих вірних, які тут молилися і шукали духовного спокою. Тут на Western Road можливість порядного фінансового заробітку. Розуміємо, що продаж нерухомості є чудовим бізнесом для церкви. І тому питання, яка користь в тому всьому вбачається для загальної української громади? Чи бізнес має бути головним бізнесом церкви? Розглянемо це все в наступних програмах.